Доброї ночі. Казали мені студенти Київського університету, що є в нас такий декан, якого ми любимо, і на відміну від інших деканів. І тим деканом виявився декан історичного факультету, доктор історичної науки Іван Патриляк, якому я кажу доброї ночі. Реально так студенти люблять. Це треба студентів питати. Ну мені ти розказували, студенти, за що купив. Студенти можуть перебільшувати. За що купив, за то продав. Студенти знаєте, можуть перебільшувати. Так що... Я от хотів з вами розпочати з цього моменту, що в нас Київ демонстрував таке чудо, що, і пам'ятаєте, Макей наш на свою мобілку знімав? Так, була справа. Пам'ятаєте, була, коли це було на Майдані, оці мільйон вогників, тоді ще світили всі під виступи. А тепер подивіться, як виглядає київська дискусія. Щоб не дискутувалося, зразу перетворюється в хохло-срач. Ось Андріївський узвіз. Ось ми бачимо обурених громадян, серед них і політика, от Юрій Шевченко з «Свободи», так? Політик, це проти... політик, журналісти. Та. І це саме, ну, якби, акції театр, проти оцього театру. Ну так, знаменитого. Та, тепер, але... тепер вже знаменитого театру. Так, але подивіться, як цікаво, як легко з цього театру все перетворилося на те, що ми називаємо в інформаційному просторі хохло-срач. Він настільки страшний, що коляться навіть не то, що сім'ї, а коляться вже в межах однієї політичної партії. От подивіться, його ж з партії «Свобода» Богдан Бенюк підписався разом з іншими митцями на захист цього театру, тоді, коли Мірошниченко був проти. Там корпоративна солідарність зіграла що? Театралів. Як ви поясните, чому так легко раптом, третій рік війни, легко будь-яка річ зразу перетворюється на... поділ, бійку, хохло-срач. Ну тут бачите, з одного боку я вам скажу, що мабуть у нас є певне історичний досвід цього хохло-срачу, як ви кажете, дуже глибокий, який сягає корінням у глибоку сивину. Це з одного боку. З іншого боку, цілком зрозуміло, що три роки війни, революції, політичне, суспільне напруження, люди на такому постійно перебуваючи на нервах, та вони дуже легко, їм дуже легко можна розсварити і маніпулювати будь-якою дурницею. Ну, хоча я кажу, що для нас, українців, це є абсолютно властива річ. Та, тобто розсварити українців через будь-яку дурницю дуже нескладно. Чому? Тому що ми ще як політична нація в своїй більшості не привикли, мені здається, не звикли з тою думкою, що потрібно мислити категоріями якимись більшими, ніж те, що ми бачимо безпосередньо перед своїм носом. Та? А ви, речі, вибрали сторону в цьому? Около срачі довкола театру. Довкола театру. Так, одні казали бункер, другі казали модерн. Ви розумієте? Я скажу так, я хочу подивитися, як це все буде виглядати через рік, бо кажуть, що воно там має позеленіти, посиніти і так далі. А тоді складу свою думку. Як казав класик, ще прийшло знато мало часу після Великої Французької революції, щоб робити, не втягнулись. Щоб робити якісь висновки. Так приблизно тут. Тобто проблема в тому, що ми не бачимо дерев, ми не бачимо лісу дуже. Оце от проблема українства, значною мірою вона традиційна. Пані Іване, дивіться, я думаю, що завтра може хтось вкине якийсь пост в Фейсбуці чи в Твіттері про те, що неправильна шапка в Наді, і почнеться новий хохло-срач. Але я вам зараз свіжий покажу. Прапор тільки... не тою стороною повернути, не перевернути ногами, і все поміняється. Треба, там, тризу перевернути. Але подивіться, зразу після цього театру, як тільки закінчилися сили один одного посилати в Фейсбуці, зразу поет Олександр Кабанов пише, що по проспекту Бандери він не ходить принципово милою кров'ю. Сергій Іванов йому відповів по проспекту Бандери їжу принципово. І прошу водія зупинитися, і далі йду пішки, і так далі. Тобто, це дві такі дуже яскравих пости, які затягнули тисячі людей один одного обзивати, розфренджувати і так далі. І тут цікавий варіант. Все це через історичну постать, так, яку назвали. І частина людей, які змучені від такого хохло-срачу, кажуть, ну давайте їх там фруктовими, яблучними, вишневими називати. Кольовими. Але насправді не зацікавило, тому що Кабанов – це не є остання людина. Це хороший поет. Просто одні пояснюють, що він є жертвою стереотипів. А інші кажуть, нічого подібного. Він ж розумна, освічена людина, яка в будь-яку секунду може тик пальцем в Google. І дурниць не буде писати. Ну,
очевидно, це його світоглядна позиція. Та світоглядна позиція, вона, навіть якщо вона базована на певних стереотипах, її набагато складніше змінити, як там штани чи рукавиці. Так? Тобто, якщо людина в чомусь свято переконана, то вона не хоче просто робити цей тик пальцем, так? Тому що вона боїться втратити оцю зону комфорту, яку формують ці певні стереотипи. Тому що інколи людині властиво боятися взнати правду. Людині властиво знати, боятися. А чому людина має боятися дізнатися правду про щось старе? Воно її не стосується. Дізнатися правду нам важко про себе, там, про своїх родичів, про своїх там, друзів інколи буває. Так? От. І очевидно, що так само, якщо для людини якийсь певний стереотип є її частиною комфортного життя, вирвати її з цього стереотипа, це забрати в неї цей шматочок цього пазла, та, який складав це комфортне життя. І їй буде некомфортно особисто. Та, я розумію, що він там, очевидно, скоріш за все, ніякого родинного стосунку, скажімо, родинної історії, пов'язаної з бандерівцями, не мав. Ну, хоча, Бог його знає, може в нього там батько десь загинув при організації колгоспів. Помаленьку спадає оцей, як я називаю, хохло-срач, бандера-стайл, корбан кабано-хохло-срач, так? Але мені здається, що тут не тільки зона комфорту. От як співак, письменник і актор Мухарський Антон написав. От він звертається там до недавнього ще одного скандаліста, до міністра культури, дає реально таке оголошення і каже: впродовж останніх років я спостерігаю в Україні загрозливу тенденцію пізнього совка. Чим більше суперечок на історичні та гуманітарні теми, тим гірша якість наших туалетів. Чому в нас і далі оце гуманітарно-історичний? Очевидно, тому що це знов-таки, якщо перейти до політичної сфери, то в політичній сфері цілком очевидно, що це найпростіший шлях мобілізувати свій електорат. Так? Найпростіший був завжди мовний. Мовно-гуманітарний, називаємо його мовно-гуманітарним. Mm-hmm. Так? Тобто, так би мовити, або просто гуманітарним. Так? Тобто не тільки мова, але історія так само завжди мобілізовувала. Та бандерівці, не бандерівці, червоні, блакитно-жовті, там, чи чорно-червоні, червоні. Так? Різниці немає. Але це завжди був найпростіший шлях змобілізувати електорат. Так? Тому що, щоб туалети були хороші, треба працювати, та? Треба щось робити, щоб завоювати електорат хорошими туалетами, грубо кажучи, чи хорошими дорогами, чи якістю життя, чи низькою інфляцією, чи ще чим-небудь, чи добрими лікарнями. А щоб завоювати електорат, нічого не роблячи, та? Тільки розводячися про якісь високі матерії, просто треба вкидати час від часу якісь такі речі. Бачите, спеціалісти, які розбираються в тому, як діє масова психологія, як діють ці всі соціальні мережі, вони дуже часто і дуже просто говорять, що якщо новину вкинули, та якусь, та ту, що ви називаєте хохло-срачем, якщо її навіть на неї не відреагувати, та то вона там за декілька годин погасне, загасає, все, вона піде на низ і все, її ніхто не буде. Якщо, але вони розраховують на те, що ви лайкнули там чи навпаки, той, і пішло. Мережева реакція йде і все. Тобто, насправді це технологія. Це ще одна з технологій, і хто їх використовує, зараз дуже складно зрозуміти в зв'язку з тим, що світ комп'ютеризований, інтернетизований і так далі. Так от, 2016 рік, інтернетизований, 3G, як то кажуть, в кожну хату. Здається, все можна тепер стягнути. Я, якщо захотів, навіть ваші книжки собі PDF-ом за одну секунду закупувати нічого. Так, і вже їх собі сидів читав. І от хотів зрозуміти, чи насправді міфи є сильнішими, ніж будь-яка історична правда і історія. От, приклад, дуже цікавий кадр з фільму, який починають. Фільм «Україна між червоним і чорним». 14-го року фільм. За підтримки, до речі, Харківської держадміністрації знімався. На вулиці Харкова. Фрагмент. На сьогодні для мене бандеровці – це жителі западних регіонів України. Ми на своїй житті почувствовали вот эту бандеровщину. Я ще була маленька, і мені мама тоді говорила, що ні радіо не було, ніяких звістей. І тоді говорили, що
бандеровцы, что творят на Украине. Нас этому не учили. Я, честно говоря, даже и не пыталась что-то ему объяснить. И буду этому обучать учителя. А вы сами понимаете, что свое поколение трактует своих героев каждый по-разному. Угу. Кожен собі як хоче трактує. Не знаю. От класика. Ну, типова картинка, розумієте? Ну, треба змиритися з тою думкою, що взагалі ну, більшість людей не цікавиться такими речима. Та? От вони щось десь почули, там, чи мама комусь там розказала щось. Не було ні інтернету, ні підручників. 50 років назад, маленька, чи 60 там, знаю, років назад, чи 70 років назад, хто щось там мама комусь розказала. Хтось там щось прочитав, не знаю, в газеті «Правда» там свого часу, теж 50 років назад. І цій людині цього достатньо. Тобто, в принципі, людина сформувала якусь свою точку зору, вона на її не зрушиш бульдозером з цієї точки зору, як правило. Та? Тому що ну, книжку, це ж треба прочитати, там, та, робити якесь зусилля. Значить, у нас є величезна, велетенська проблема, тому що в Україні, на жаль, немає того, що називається скажімо, в хорошому розумінні цього слова, історичною пропагандою, та? Історичним вихованням і легкою історією, історією для мас. Та? А давайте візьмемо для прикладу, якусь, ну не будемо брати сусідів, бо там про сусідів ми окремо поговоримо. Давайте візьмемо Австрію. От сучасний австрійський обиватель, він що, живе під впливом історичної пропаганди, легкої історії чи як? Ні, не дивіться. Очевидно, що значною мірою живе, тому що в Австрії, я думаю, я не знаю точно це і про австрійський випадок, та? Але я думаю, що в Австрії є маса художніх фільмів, які в легкій формі подають історію цієї країни. Та? Я розкажу про інший приклад, про знаменитий та 95-го року фільм «Відважне серце», який зробив фактично переворот в свідомості шотландців свого часу. Та? Тобто він зробив більше, ніж там тисячі томів написані, очевидно, шотландськими істориками. Але мені здається, краще брати, пане Іване, краще брати приклад для нам зрозуміліший. Це, наприклад, сучасна історія ХХ століття для ірландців. Так? Ми пам'ятаємо, що поряд з історією ірландців, Ірландської республіканської армії, Майка Колінза і так далі, існувала завжди міфілізація і була контр-історія британського розливу. Роялістська. Так, тобто це навіть політика Тетчер полягала в тому, це називалася криміналізація УПА, тобто вкласти в Іра, вкласти в голову ірландців, що Іра – це не армія, яка за них бореться, а це звичайні бандформірування. Оце паралельні з нами? Ну, якоюсь мірою. Всі паралелі вони хибують, але ну, десь щось є. Але я тепер не бачу, щоб там ірландці займалися ірланосрачем, на відміну від хохлосрача, довкола своєї історії. Ну, я ж кажу, що тут же ж треба брати до уваги ще нашу особливість. Певну історичну особливість. А наша особливість в чому полягає? В тому, що ми впродовж цієї історії завжди сварилися на дрібницях. Найбільше ми сварилися на дрібницях і не, бачили стратегічних завдань. Та? Тобто для нас було важливо якісь сьогочасні нюанси, сьогочасні речі, а оці от дерева, за якими лісу ми не бачили. Добре, тобто давайте подивимося оце співвідношення міфу з зони комфорту, як ви казали, і історичних фактів, які вже не є якимись секретними. От я просто в коротенький відкритий факт, ви як історик справите, якщо там помилка є, але мені здається, що це достовірно. На Інтері тоді показували це. Пам'ятаєте, коли були великі українці? От фрагменти. Було таке то. 6 липня Бандеру заарештовують і переводять в поліційну тюрму в Берліні, а відтак перекидають до концтабору Заксенгаузен. Двох рідних братів Бандери, Олексу та Василя, німці кидають до табору смерті Аушвіц, де їх і закатовують. Третій, Богдан, у складі похідних груп ОУН іде на Східну Україну і гине в селі Піски на Миколаївщині. Богдан в Кіпіані, коли це готував, пам'ятаєте? Табачник, сам Дімон Табачник воював проти того, що це такі люди. Абсолютно логічні речі для людини, яка хоче знов спекулювати і з кимось сваритися там фактами там, Другої світової. І, ну як так? Якщо взяли в 41-му році і цілу війну тримали в концтаборі, а двох рідних братів закатували теж в концтаборі, а батька ще перед тим НКВД-сти взяли, так, священник? Ну, бачите, можна, теоретично можна все подати в іншому. От зараз оцей уривок я можу подати в іншому світлі, так?
якщо ви хочете. З тими самими фактами, але іншим їхнім трактуванням. А ну спробуйте. Ватним трактуванням. Ватним, давайте, так? От ватним трактуванням. 6 липня він був не в в'язниці відправлений, був під домашнім арештом. Під домашнім арештом. Аж до вересня 41-го року. Тільки у вересні 41-го року він був відправлений в в'язницю. Потім в концтаборі він був спеціальному блоці, в якому перебували прем'єр-міністри, міністри окупованих країн, там, королі і так далі, які там були нормальні умови, їх там не заставляли особливо нічого робити, було харчування нормальне. П'ятизіркове таке. Так, п'ятизіркове. Тобто можна таким чином подати ті самі факти. Ну, от, справа в тому, що з цього блоку так само людей виводили на розстріли, як колишнього прем'єр-міністра Польщі Казіміжа Бартеля. Він теж в цьому блоці сидів. Просто що Бандера оголосив себе керівником фактично української нації і новопроголошеної держави. Ну, а німці ж, вони пунктуальні були, педантичні. Ти керівник держави, ну тоді, будь ласка, тебе до керівників держави. Тобто, але можна... це ватний дискурс, так? Але зараз ми беремо реальні факти. І от коли є реальний факт і логічне мислення. Якщо людину тримали разом зі всіма... майже родиною понищили, то, що не встигли НКВД, понищили німці, так? То яким чином він може бути масовим убивцею? Ні, ну, очевидно, що, що він не може, розумієте? Так. Ну, тоді вам треба в Харків знову їхати і попробувати на вулиці це передоказати, як доктор історичний. Властиво ці справи нікого не цікавлять, так? Тобто цей рух, який... В Західній Україні ми зараз в основному називаємо там українським визвольним, українсько-національно-визвольним рухом. Та в радянські часи був охрещений бандерівським рухом, та, як Махновський, там, Петлюрівський, там, Мазепинський, та, тобто, це, там, Денікінський і так далі. Вони свого часу любили завжди такі. Червону армію троцькістською не називали там, да? От, троцькістським движенням, наприклад, Червону армію свого часу, та, хоча Троцький там доклався, скажімо, м'яко до її створення. Та? От, але от всім давали такі певні ярлики. Ну і вже доводити щось людині, там, та, яка чула, що були якісь там міфічні бандерівці, які всіх убивали. Та? От, і пояснювати їй, що Бандера їх навіть не очолював, скажімо, в той момент. Ну, тому що він тоді або сидів у в'язниці, або після війни десь жив на еміграції, та, за тисячі кілометрів від території України. Це вже справа дуже складна. Тобто для когось це може бути... бачите, для когось це може бути откровенням, але люди ще мають таку властивість не вірити. Її ж мама говорила, вчитель говорив в школі, а тут якийсь приїхав чужий дядька і щось розказує. Але історичні документи, архівна хроніка. Ви фальсифікатори історії, ви зараз що угодно. Німці сфальсифікували і закинули? Хто хоче, може сфальсифікувати. Окей, тоді це означає, що завжди носій міфу з зони комфорту буде сильнішим, ніж будь-яка історична наука. Його не можна переконати, якщо він в цьому сам не захоче, щоб його переконали, скажімо так. Але він тоді скаже, чекайте, а чого ви не маєте переконувати в чомусь іншому? Це теж буде пропаганда, отже ви мною маніпулюєте. Тобто ні, я маю на увазі, що переконати, навіть наводячи якісь факти, більшість людей, які не хочуть думати самі, то ну, це неможливо. Але класика є така, знаєте, є жорстке несприйняття історичної там, фактів і правди, а є м'який такий софт-варіант. Ну, ніби про Бандеру вони можуть сприйняти там цей варіант. Але він сидів там і там. Ні, але потім скажуть, але їх же ж всіх тих ОУН УПА, як вони кажуть, ОУН УНСО УПА, в них там все каже. А суділі в Нюрнбергі? Їх же в Нюрнбергі, а суділі? Ну так, бо ще що-небудь. От як історик, скажіть, ви, напевно ж, ви як дослідник національного визвольного руху 20-го століття, є хоч один документ? Один є. Який? Від листопада 41-го року він якраз стосується того, що там це німецький документ всім постам гестапо, поліції, СД. От, мандрівних агітаторів бандерівського руху слід затримувати після детального ґрунтовного допиту страчувати як злочинці. Тобто німці їх знищували у ПАУН, так? Ну це тепер, в ОУНі всі похідні групи. На самому Нюрнберзі є засудження? Ні, засудження немає. Оце от єдиний документ, де ОУН згадувався в Нюрнберзі. Так. Але чому пропаганда так довго живе, що нібито в Нюрнберзі колаборантів... А тому, що немає ні російського, ні українського перекладу всіх документів Нюрнберга. Угу. Ну, англійський, німецький, ніхто ж все одно читати не буде, їх ніхто і не має. Так, тут на Вкраїні милій, так?
Ну, але історики мають доступ до них? Історики мають, але, ну, скажімо, в радянські часи цю легенду було гарно дуже запустити, і в пострадянську. Це, знаєте, це як цита... У нас різні цитати виникають, причому їх вигадує, як, там, скажімо так, ультраукраїнські патріоти, та, і навпаки, там, про Шарля де Голля, який казав, що якби в мене була армія, як УПА, там, і так далі. Тобто цитати, яких ніколи не було, насправді. Так само і ці речі. Ну, ви ж, це ж елементарна річ, це як з розп'ятим мальчиком. Та? Тобто головне сказати. От хто ж буде дивитись навіть ці радянські там, 10 томів там, майже виданих, того Нюрнберзького буде перелистувати, а не кажучи вже про десятки томів, там по 70 томів англомовних, які вийшли. Ви знову підтверджуєте, що будь-який вигаданий снігір, якого синиця з'їла, чи розп'ятий мальчик сильніший, ніж будь-яка історична наука? Ну, знаєте, знов таки, що значить сильніший? Сильніший з точки зору ураження масового. Так, з точки зору ураження від сильнішої. Звичайно, тому що брехня у нас з точки ураження сильніша, як правило. Тому що правда, вона, як правило, не така цікава, як брехня. Вона не така ефектна, як брехня, скажімо. Так? Ну що, правда розказати, воно все... Правда, вона що? Вона є життя. Наше життя дуже ефектне, повсякденне. У нас в житті таке щось відбувається, так? От ви візьміть, підіть, там, допустимо, зробіть експеримент. Розкажіть своєму другові свій просто звичайний день, та? От, в якому нічого загалом такого. Ну, я там на роботу прийшов, передачу провів, з Патриляком поговорив, ще з кимось поговорив. От, наскільки його, отак детально, хвилина в хвилину, наскільки його вистачить вас слухати. А другий раз вигадайте якусь брехливу історію, що ви там побачили щось неймовірне, він буде вас слухати, слина потече, як він буде вас слухати. Розумієте? От і все. Тому байка пропаганди завжди буде так перемагати. Вона буде цікавіше. А ви самі зробили паралель абсолютно до дня сьогоднішнього. Так? Тобто виходить, що в русських немає нових технологій. І в німців такі самі технології були. Я от фрагмент з хімічівського документального фільму взяв. От саме фрагмент, який стосується тих етнічних українських територій, які називалися оця лінія, прикордонна лінія. Ось фрагмент. Ускладнював ситуацію в регіоні міжетнічний конфлікт поляків та українців. Саме на цих територіях 1942 року німецька окупаційна влада навмисно розпалювала ворожнечу між двома народами, підігріваючи давню суперечку за право на суміжні території. Рейхскомісар України Еріх Кох зазначав, нам треба домогтися, щоб поляк при зустрічі з українцем хотів його вбити, і щоб українець, побачивши поляка, теж горів бажанням його вбити. Отже, це німецька технологія на тих землях. А потім, хто її застосовував на волинських, наприклад, кресах, так? Там, де були польські колоністи і українці, теж німці. Розпалюючи українсько-польське протистояння в рамках війни. Це наскільки складна тема, що очевидно сказати, чи відповісти одним реченням неможливо. Я як технологію зараз хочу розуміти. Ви розумієте, технологію, про те, що ми почали говорити, що технології, що російська пропаганда, технології, ну, технології маються на увазі, одна справа, технічні речі, технічні засоби, а друга справа, технологія самих там вигадок і брехні. Та? Технологія вигадок і брехні, вона набагато глибша, не те, що там Другу світову сягає, вона сягає, не знаєте, вона почалася тоді, коли народилася перша в світі людина і зникне тоді, коли остання людина помре. Тобто, очевидно, що ці всі речі ніколи не змінювалися, тільки все залишилось від технічних засобів, донесення брехні. То, чи це буде якась брехня на базарі, чи це шептана пропаганда. Якщо повертатися до українсько-польської цієї проблематики, справа в тому, що в цьому конфлікті, та справді німецька оця окупаційна влада, радянська підпілля, радянські так звані партизани, чи диверсанти, як правильніше було б сказати, особливо щодо того регіону в той час, не? Вони доклалися дуже серйозно до розпалювання цього конфлікту, до провокування цього конфлікту. Доклалися в такий спосіб, що кожна зі сторін вважала, що вона просто мстить за кривди, завдані стороною. Тож там були, по-перше, задавнені кривди там, з часів
Другої Речі Посполитої міжвоєнної. Ще якісь були історичні, знов-таки, міфи і стереотипи один щодо одного, які існували і нікуди не зникли. Них, і на них і паразитували. І на них паразитували з одного боку, а з іншого боку, бачите, якщо говорити про Волинь, як скажімо, наскільки я можу реконструювати ті події, як людина, яка трохи цим займалася, як мені видається, це моя особиста точка зору, я не претендую знов-таки на істинність в останній інстанції, так? На так званому Закерзонні там була трошки інша ситуація, на Холмщині, де конфлікт цей спалахнув, там воно трошки інакше було, там було це масове переселення поляків на їхнє місце заселення українців, та це спровокувало такий перший масштабний конфлікт під німецькою окупацією. А на Волині через рік, фактично, та після Холмщини, наступний рік після Холмщини, все почалося значною мірою. Почалося значною мірою з того, що якраз весна 42-го року, кінець, вірніше, зими, лютому 43-го року, перед початком, сказати, весни, унівці активно, от вони від кінця 42-го, всю зиму 43-го, вони активно готувались до розгортання своєї армії, яку вони назвали пізніше повстанською. Угу. Їх, для них, одним з завдань номер один, це були кадри. Німці багато людей арештовували, тримали в тюрмах. І от лютий 43-го року відбувається ціла низка нападів унівських бойовок на німецькі райцентри, німецькі адміністративні центри, та, і тюрми. Так. З метою визволити своїх, сказати б, людей, керівників підпілля цих районів. От українці проти нацистів. І де ж тут поляки? І що виходить? Та? Що тоді виходить? А окупаційна будь-яка влада має на службі певних людей. Та? Місцевого населення. Угу. А там це були і українці, і поляки. Українці, здебільшого в німецькій окупаційній адміністрації, служили в поліції, зокрема в шуцманшафтах, охоронній поліції. Поляки служили в кримінальній поліції, кращі фахівці, бо вони з колишньої польської кримінальної поліції. І поляки служили частіше набагато в такій цивільній адміністрації, господарській, лісники, бо вони мали фахи відповідні ще за Польщі отримань. Так. Фінансисти, лісники, перекладачі. Різні соціальні групи, я зрозумів. Різні перекладачі. Так. І от коли відбуваються ці перші напади, зрозуміло, що німці приїжджають, розслідують ці випадки. Та, десь в Дубно, в Кременці напали на в'язницю, там, в Пінську напали на в'язницю. Вони розслідують. Зрозуміло, що як до фахівців місцевих з цієї ситуації, вони звертаються до своїх перекладачів, які здебільшого були поляками, та до криміналістів, які здебільшого були поляками. Вони вказують, що це роблять значить, українські націоналісти, та, яких вони ще там знали з до Другої світової війни. І що в цьому ділі замішана українська і поліція. І українська інтелігенція, що українська інтелігенція підбурює молодь до того, щоб боротися проти німців. І оце стає точкою. І що починається? Так. На початку 8 березня німці проводять масові арешти української інтелігенції в містах. І більше 500 людей розстрілюють. І є німецькі документи, в яких сказано, що на клопотання певних польських кіл, тобто які з німцями працювали, ми провели арешти там в Рівному, в Кременці, в Луцьку, в містах. І їх розстрілюють як заручників цих людей. І це був початок ланцюгової реакції. І після того, що робить поліція, яка була на німецькій службі, ця шуцманшафт, боїться, що їх роззброять і теж розстрілять. Вони дезертирують. Хто тікає в ліси, хто просто тікає додому, дезертирують. На їхнє місце набирають або місцевих поляків, або завозять з центральної Польщі шуцманшафти, так звану гранатову поліцію. І тут же в березні дезертирує, 15-го здебільшого березня починає дезертируватися українська поліція. Декілька сот з них приєднується до УПА цих перших загонів. Починаються антинімецькі такі масштабні більш-менш повстання. Німці починають душити ці повстання, використовуючи оцю польськомовну, назвемо її, поліцію. Все, зрозуміло. І вже українці вважають, що вони мстяться полякам, які на німецькій службі, а ті вважають далі. Мені і було завжди Видається, що цей от механізм був такий. Для мене була загадка на початок. Оцей гачок він тут був. Оце був спусковий гачок. Я тепер ще покажу вам наше розслідування. Ми все хотіли зрозуміти, чому в сьогоднішній російсько-українській війні раптом в російської пропаганди виникає оцей термін жидобандерівці. Здавалося б, такий алогічний. Алогічний. І
ось совкова пропаганда давніх часів. Давайте послухаємо. Слово радянському журналістові Йосипу Ерліху. Дружба їх – це не що іное, як конкретне проявлення все більш тісного антисовєтського співробітництва з сіонізмом і українського буржуазного націоналізму. Найглибший спогад, який ми знайшли, це про структури європейські після Другої світової. Здається, в 70-му році була така книжка «Тризубі зірка Давида». Це ще раніше. Леніда Гамольський, здається, якщо я прізвище не спрутав, Гамольський, по-моєму. Я пам'ятаю, що в дитинстві це була чи не перша книжка, на обкладниці якої я побачив, як тризуб малюється, зірка Давида. Але чому там про співпрацю українських буржуазних націоналістів і сіоністів, нам під заголовок був. І там була маса, в Дніпропетровську вона була видана, здається, 70-й рік. І там була маса таких, відповідно, від 40-х років початку, це навіть там ще було від Петлюри, здається, значить, про міністрів єврейських справ, урядів УНР, там і так далі. Це все показувалося, як Так, але чому вони в 2016 році це раптом знову піднімають? А тому що знову-таки нічого нового немає під сонцем. Всі ці старі з нафталіну витягуються стереотипи, які десь вже, бачите, воно вже десь там на головному мозку вже відклалося. Але ж покоління ж помінялося. Ну, не всі ж помінялися, розумієте? Мені 40 років, я ще не помінявся, я ще навіть пам'ятаю. А якби я там, скажімо, не був істориком, а просто прочитав свого часу цю книжку, а вже не кажучи про людей, яким 50, 60, 70 років, вони ж то, що всі живуть, здебільшого, і вони то почули це все, а десь воно відклалося на російського глядача, на українського глядача. А от дивіться, на російського вони працюють настільки кондово, що навіть, по-моєму, часи НКВДшної пропаганди було делікатніше. От ТВЦ – один з рупорів кремлівської пропаганди, як говорить. При этом духовные наследники бандеровцев уже давно переплюнули своих вдохновителей. В документах свежеиспеченной партии прописаны идеи некой украинской империи. Причем даже не от Сяну до Дону, как поется в украинском гимне, а чуть ли не от Сяну до Волги и Кавказа. И подобные идеи, перефразируя классика, все более захватывают политические массы на Украине. И при определенных условиях могут стать материальной силой, причем силой очень агрессивной. Ужас. Уявляєте собі, Українська імперія на маленьку крихітну Росію хоче напасти і до Волги дійти. Ну, як це саме Велика Фінська Воєнщина, Білофінська Воєнщина, мечти Великої Фінляндії. Так воно працює, виходить далі, так? Ну, очевидно, працює. Бачите, то, що більшість людей в Росії, я думаю, що в нас так само, вони схильні вірити телевізору. Ну, коли сидить симпатична жінка із щирим комсомольським обличчям розказує якусь абсолютно чуш. Але говорить це впевнено. Знаєте, в Геббельса є такий вислів, він колись каже, що народ наскільки дурний, що їм треба тільки повторювати одні й ті самі гасли, і рано чи пізно вони підуть за одним із них. Тобто це класичний приклад креда пропагандиста. Добре, а в нас народ що, теж такий самий дурний, про якого говорив Геббельс, що настільки легко продовжує повторювати міфи про свою ж історію, про самих себе? Я скажу, що наш народ, як і всі інші, народи лінивий, він не хоче просто дуже часто пізнавати щось інше. Тобто поки в нас не з'явиться масова ленінська пропаганда в вигляді кіно, ми приречені, так? Так, саме важливе з іскусства. При условиях повнішої неграмотності нашого населення, як казав Ленін, продовжував цю цитату на Такава. А отакими методами, оце Дмитро Чекалкін, дуже люблю, це друг нашої програми, коли в Фейсбуці дає тролінг вищого рівня, росіянин помні, употребляє спиртні напідки 1 января, ти празднуєш день рождення Степана Бандери. Слава Україні. Працює це як контрпропаганда чи ні? З цього посміються, але я думаю, що пити менше не стане. Ні, пити так. Але чи спрацює воно саме на оці стереотипні варіанти? Принаймні, може, хтось запам'ятає, коли народився Бандера, якого дня. Розумієте? Наскільки це спрацює, наскільки це буде ефективно, мабуть, на якийсь сегмент суспільства. Пане Іване, коли, на вашу думку, зникне оця трійця, страшна трійця в уяві руського окупанта? Мазепа, Петлюра, Бандера. Коли їх нарешті віддадуть історикам і перестануть використовувати в агресії до нас? Це надзвичайно складно сказати, але я думаю, що пройдуть ще десятки, а може й сотні років. Сотні років чекати. Ну, поки що будемо їх лякати 1 січня. Пане Іване, я дякую за розмову. Вам Петрляк допомагав нам розібратися, чому міфи в зоні комфорту сильніші, ніж історична правда. Вам добраніч, а завтра почаюємо.
з Олександром Іванцем.